Мої вітання у студії Аліна Солодка-Доля. Цього дня вшановують пам'ять святителя Микити Затвірника Печерського. У народі святий Микита вшановується як охоронець від пожеж, блискавок і засухи. Якщо цього дня посилювався вітер, вважали, що він буде ставати все сильнішим, поки не перетвориться на бурю. А на що вказує метеокартина цієї доби 13 лютого, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, очікується хмарна погода у західних областях. Місцями спостерігаємо незначні опади вночі та вранці. Температура повітря вночі від мінус 5 до плюс 1, вдень від мінус 2 до плюс 4. У північній частині суцільна хмарність відзначиться снігом протягом усієї доби. На термометрах у темну пору мінус 1, мінус 6, у світлу пору від мінус 3 до мінус 6. Протягом усього дня погода буде похмурою і в східних областях нашої країни. Спостерігаємо сніг різної інтенсивності по всій території. На термометрах у нічні години мінус 2, мінус 5, вдень від мінус 1 до мінус 5 градусів Цельсія. Ясною погодою не тішитиме цей день і на півдні країни, однак опадів не очікується. Ртутні стовпчики цієї доби фіксуватимуть 0-1 градус вночі та плюс 1-плюс 2 градуси вдень. В Криму хмари протримуються на небі з самого ранку і до пізнього вечора. Синоптики прогнозують опади у вигляді снігу в нічну пору. Місцями можливий дощ зі снігом зранку. Температура цієї доби коливатиметься від 0 до 8 градусів з позначкою плюс. В центрі переважатиме хмарна погода, подекуди можливий сніг помірної інтенсивності протягом дня. Температура повітря триматиметься протягом нічних та денних годин у межах мінус 3, мінус 4 градусів. 13 лютого 1866 року в Києві в родині багатого фабриканта народився Лев Ісаакович Шестов, перший філософ-екзистенціаліст. Навчався в Московському університеті спочатку на фізико-математичному, потім на юридичному факультеті. У 1898 році в світ вийшла перша книжка Шестова «Шекспір і його критик Брандес», в якій вже були намічені проблеми, що пізніше стали головними для творчості філософа. Слідом за цією роботою з'явилася серія книг і статей, присвячених аналізу філософського змісту творчості російських письменників – Достоєвського, Толстого, Чехова та інших. У 1905 році була опублікована робота, яка викликала гострі суперечки в інтелектуальних колах Москви і Петербурга. Самі полярні оцінки – від захвату до категоричного неприйняття, що стала філософським маніфестом Шестова – апофеоз безпідставності. Лев Шестов належав до еліти західної думки того часу, спілкувався з видатними та відомими людьми, читав лекції в Сорбоні. Далі про погоду. Тож, найближчі доби у Києві та області спостерігаємо таку синоптичну ситуацію. Хмарно, проясне не очікується, без опадів. Температура повітря протягом ночі становитиме мінус 4, мінус 5 градусів. Вдень мінус 3, мінус 4. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. На цьому все. Нехай у серці завжди панує сонячна погода за будь-якої життєвої негоди.